складний для країни час, коли військові максимально стримують просування ворожих окупантів вглиб країни, триває активна робота і в тилу. До тилового фронту не могли не долучитись і волонтери Смілянського культурно-спортивного об'єднання інвалідів «Мамина весна». Для того, щоб відстояти нашу гідність, нашу територію, нашу честь нашої України, рідненької України, мистецько-соціальний благодійний захід «Мамина весна» для захисників вітчизни та їхніх матерів сьогодні, як ніколи, повинен підкреслювати свою значимість і підтримувати наших матерів загиблих воїнів АТО, підтримувати наших хлопців, які безпосередньо мають вже практичні навики. І сьогодні вони дійсно показують героїзм і славу нашої України. Ми дуже раді, що ми змогли через іспанської громади привезти гуманітарну допомогу, безпосередньо ліки. Щире українське дякую іспанській громаді, яка передала нам, безпосередньо приїхала сюди, передала нам перев'язочні матеріали, різноманітні препарати, різноманітні засоби гігієни, хірургічні безпосередньо матеріали. Гуманітарна допомога медичного обладнання передається медикам нашого гарного міста. І ми дуже вдячні іспанській громаді, яка проявила благодійність і вислала цей гуманітарний груз. Дай Боже вам здоров'я, ми дякуємо за підтримку, безпосередню підтримку. Я бачив ту радість, те хвилювання, коли вони везли, і обережність того, що війна – це не мир. Дякуємо вам, дай Бог вам здоров'я. Я надіюся, що це не остання допомога, що нам будуть допомагати, і ми будемо старатися як можна більше привозити, і щоб це допомагало нашим людям, нашим не тільки воєнослужбовцям, а і дітям, жінкам, ну всьому нашому українському народу, щоб ми все одно побідимо. Перемога за нами. Слава Україні, героям слава. Ми підтримуємо народ, кримсько-татарський народ, який сьогодні тимчасово в окупації, особливо селище міського типу на початку нашої держави. А початок – це Крим, сам Крим. І я думаю, скоро ми побачимо наших друзів в культурно-мистецьких, соціальних благодійних заходах. А вони нас запросять на море, яке притаманно належить Україні. Україна і кримсько-татарський народ – це єдиний народ, який бореться за незалежність так само довгі роки, як і ми. Салям алейкум! Голова культурно-спортивного об'єднання інвалідів «Мамина весна» Олександр Ріськов пообіцяв, що й надалі разом з волонтерами організації привозитиме допомогу, яку активно збирають їхні партнери в інших європейських країнах.